вами чи засобами масової інформації може бути багато версій катастрофи. Повинна бути слідча комісія, яка видасть всі версії цієї катастрофи. На жаль, єдина версія, яку ми зараз з вами бачимо, це велика трагедія і загинули наші хлопці. Давайте дочекаємось до офіційних результатів слідчої комісії. Буде якась допомога родинам? Буде, обов'язково буде. Зараз прем'єр о 12-й, мені здається, ми з ним говорили ще вчора. Вночі і зранку прем'єр готує засідання Кабміну, обов'язково буде повинен підняти ці питання. Дякую, що час приділили.